Командир центру комплектування ставить робочі задачі підлеглим. Сьогодні військові відпрацьовуватимуть адресне оповіщення військовозобов'язаних громадян. Кубі дають повістки, які він з напарником розвозитиме в кількох населених пунктах Баштанського району. Громадяни реагують по-різному. В основному малий процент, що реагує тихо-мирно і спокійно. В основному всі з якоюсь недовірою, якоюсь агресією. Як кажуть, мало хто хоче, допустимо, піти служити. За словами Дмитра, повістки рвуть, викидають, просто відмовляються брати. Багато на населення впливає соцсеті. Тіктоки, ютуби, фейсбуки, це все їм впливають, як кажуть, в уші пропагандистські настрої, і люди з якоюсь злобою до цього всього відносяться. Нерідко військовослужбовцям докоряють, говорить Куба. Бувало, що від чоловіків, що від жінок, ну, від дружин, від матерів, і це, що да, я такий здоровий хлоп, і я в даний момент тут, а ти мою дитину там чи мого чоловіка хочеш відправити на, ну, так як я. Після цього всього пройдено, з нервною психікою в мене трошки, ну, я стараюсь здержуватися. Знаєте, ну, якось так, ну, тяжело і обідно, і, ну, якось воно падає десь щось в тобі. От, як на мене, мені кажеться, виконати бойове завдання мені легше, ніж вручити оповіщення і об'яснити людині, як воно і що должно відбуватися. З 14 по 16 рік Куба воював у складі 79-ї бригади. Потім служив у цьому ж військовому комісаріаті. В 2020-му перевівся до 28-ї бригади. Поранення Куба отримав 3 квітня 2022 року в її складі. По групі Дмитра відпрацював танк. Вижили не всі, говорить чоловік. Через півроку лікування обмежено придатний старший оператор протитанкового комплексу «Корсар» за розпорядженням Генштабу продовжив службу у центрі комплектування за місцем проживання. Так трапилося, що вийшло, що ми стали, ну, ми не стали нікому обузами, ми не стали, ну, ні для кого нічим. Ну просто що, да, поранило, ну, допустим, в бойовому підрозділі я не можу вже виконувати ту функцію, що я раніше виконував. Так як я по спеціальності у себе в підрозділі, у мене підрозділ був противотанкістом. Дмитро не єдиний в центрі комплектування з бойовим досвідом та після поранень. Дивимося по ситуації, якщо людина, дивимося по стану здоров'я. Якщо людина здатна виконувати якісь завдання такі бойові, то несення чергової служби там цього, то залучаємо. Якщо людина не може до цього залучатися, то менш не таку складну роботу. Це саме там документація, ведення діловодства. Да, я не бойовий, ну, якщо буде потрібно, і якщо вже аж буде все, я готовий хоч зараз зібратися і йти знову на той самий Бахмут, іти на Запорізький, на Харківські напрямки. Я готовий. Для мене це немає нічого нового. Це я, ну, я просто розумію, що це мій обов'язок. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.